Привіт! Запечена курка. Це один із найсмачніших, найідеальніших рецептів варіантів її приготування. Неймовірно соковите м'ясо всередині і рум'яна, золотава, хрумка скоринка зовні. М'ясо настільки ніжне, що так легко відділяється від кісток, поки курка запікалась ззовні, всередині вона наситилась ароматними травами та чесником, які випаровувались із банки. В результаті чого м'ясо і виходить таким соковитим і м'яким. Рекомендую готувати саме так, тому зберігайте рецепт обов'язково. Курку спочатку мариную. Для цього 4-5 столових ложок рослинної олії рафінованої. Вона не дасть згоріти шкірці і розкриє аромат спецій. Майонез тут абсолютно не потрібний. Сіль за смаком. Приблизно 1 столову ложку з верхом. Із спецій. Тільки сухий часник. 1 столову ложку, якщо немає, візьміть свіжий, та 1 столову ложку паприки солодкої. І усе, більше нічого не потрібно, хіба що для пікантності трохи чорного меленого перцю. Добряче втираю і розподіляю по усій шкірці та всередині тушки. І обов'язково мариную. Мінімум 1 годину. Якщо є час, тоді краще 3 години при кімнатній температурі. Пройшла година. В банку, на якій буде запікатись курка, наливаю більше половини води. Додаю 3-4 зубчики часнику. У мене маленькі, тому 5. Розрізаю їх на кілька частин. 3 лаврових листа та 1 столова ложка приправ до курки чи м'яса. Я додаю хмелю і сунелю. Вона у мене домашня. Перемішую все разом. Деко застелила пергаментом. Так його буде легше потім відмити. І відправляю курку запікатись у духовку при температурі 180 градусів. Режим конвекція верх та низ. В холодну нерозігріту духовку. Це для того, щоб банка не лопнула. І запікаю першу годину курку саму. Потім дістаю обережно із духовки. Змащую залишками спецій, в яких маринувалась курка. І досипаю до неї попередньо замариновану картоплю із овочами. У мене це болгарський перець, цибуля, звісно ж сіль за смаком. Додаю 1 столову ложку прованських трав та 2-3 столових ложки рослинної олії. Адже саму курку в духовці запікати то гріх. Далі курка разом з овочами запікається ще 30-40 хвилин, залежно від вашої духовки. У мене це 40 хвилин. Неймовірно соковите м'ясо всередині і рум'яна, золотава, хрумка скоринка зовні. М'ясо настільки ніжне, що так легко відділяється від кісток. Рекомендую готувати саме так, тому зберігайте рецепти обов'язково.